Журналістки Тетяна Колісніченко, Світлана Кабачинська та Галина Аріон свого часу стали ідейними натхненниками створення Хмельницької міської організації Національної спілки журналістів України. 15 років я тут працюю і як член правління, і як просто людина, який не байдуже абсолютно всі наші справи, який болить все те, що відбувається і в місті, і в державі. Сьогодні міська організація налічує 40 однодумців. Тоді, 15 років тому, все почалось з бажання кількох журналістів відстоювати свободу слова в країні. 15 років тому організувалася для того, щоб відстоювати разом, об'єднуватися разом для захисту принципових для журналістики речей – свободи слова, свободи нашої держави. І протягом цього всього часу я повинна сказати, що основне, що визначало нашу діяльність – це підтримка цих свобод в найважчі, найпринциповіші, найкризовіші для нашої України часи. За 15 років існування організація пройшла випробування не лише часом. Переломними були 2004 та 2014 роки. А от 2010 рік виявився одним з найважчих в історії міської спілки. Саме цього року до влади прийшов Віктор Янукович. За часи його президентства почався наступ на свободу слова. Відчули це і журналісти Хмельниччини. Наша міська організація і журналісти міста Хмельницького були практично серед дуже небагатьох в Україні, які чітко також заявили свою позицію, висловили вголос на всю Україну протест проти наступу на свободу слова і відстояли свої принципи. Нині спілчани трудяться над видавництвом інформаційного довідника. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.